Жителі села Красна мітингують. Вони обурені вкрай аварійним станом ділянки дороги, що по вулиці Миру. Вранці 28 жовтня селяни вийшли на мирне зібрання і навіть перекрили дорогу для того, щоб вкотре звернутися до влади з вимогою термінового ремонту автошляху. Автошлях мітингувальники перекрили для всіх автомобілів, окрім екстрених служб. Краснянці пояснюють, пішли на такий вимушений крок, адже дорога через село у катастрофічному стані. Громада хотіла заявити про те, що вони далі не можуть вже терпіти. Це вже крик душі, відчай людей, які мають автомобільні засоби, автомобілі. Даною дорогою діти пересуваються шкільним автобусом, під'їжджають, є довіз дітей до школи. Край у жахливому стані, вже просто закінчилося терпіння у людей. Автошлях завжди у нас такий аварійний, тому що його дуже ненадійно встиляють, його практично кожен рік роблять, але з весною снігом сходить ця дорога. І він є небезпечний, тому що якщо ви декілька хвилин зробили зйомку, то побачили, як справа наліво, порушуючи правила вуличного руху безпеку, шляху, машини, великі вантажі переїжджають з правої сторони до лівої, тобто порушують повністю правила безпеки. Жителі Красної переживають за безпеку дітей. А діточок возити в школу, каже, на автобус по таких дорогах. Як діточкам там, що він буде слухати на вроці? Якщо не трясе, так що в нього в голові шумить. Діти із школи їдуть, об'їжджають, оце не знають, куди відступатися від машини. Я не знаю, що ще казати. Ну, дорога в дуже ужасному стані. На капітальний ремонт дороги обласного значення Бедевля Усть Чорна Колочава від Німецької Мокрої до транспортного моста у селищі Добове кількома роками раніше було розроблено проектно-кошторисну документацію. Тендерною процедурою визначено підрядника – румунську фірму «Трамеко». Частину шляху, а саме у межах сіл Німецька Мокра та Руська Мокра, відремонтовано цією фірмою. А ось кількома тижнями тому проведено ремонт дороги між Усть Чорною та Красною, який виконував вже супідрядник – фірма «Стік». Ну а шлях у межах села Красна досі залишається аварійним. Із 2017 року розпочався ремонт. Але на даний момент зроблена дорога там, а в селі навіть не проведено якого ремонту. На 200 тисяч, які були виділені із районного бюджету. Но бачачи наші ями, ви можете зрозуміти, скільки це може ямок зробити за 200 тисяч. Нещодавно представники обласної, районної та сільської ради обговорили питання ремонту дороги у селі Красна. Тоді було прийнято компромісне рішення. В присутності голови адміністрації, начальника департаменту автомобільних доріг області, було пообіцяно нашими районними керівниками, що вони переговорять з підрядною фірмою і підрядна фірма погодиться виконати дані роботи на відрізку 1 кілометр, які вже вкрай жахливому стані в нашому селі, в борг. А будуть розраховуватися з обласних коштів, які надійдуть в область до кінця листопада. Це рішення було прийнято десь місяць тому, але, як бачите, так як на порозі зима, а це означає повне бездоріжжя. Терпець людей урвався, і вони вийшли на мітинг. Дуже малий термін. Тут зараз сніг випадає. І якщо буде такий снігопад, як був у минулому році, що випало до метра снігу, то можете собі уявити, яка буде у нас дорога на наших ямах. Ви мали можливість переконатися у цьому, ви ж їхали, бачили ці ями. У телефонній розмові з представниками громади керівники районної влади спочатку відмовилися їхати до мітингувальників. Тому учасники зібрання прийняли і підписали звернення з вимогою терміново відремонтувати дорогу у межах села Красна. Голова села вже прямувала з листом до районного керівництва, але на півдорозі звернула. Людей почули. До підрядчика стік дійти згоди, щоб дана фірма, підрядчик, виконала роботи в селі Красна. Варто додати, що селяни просять владу у 10-денний термін розпочати ремонт дороги. В іншому випадку шлях перекриють на безстроковий термін.